Епідситуація з COVID-19 погіршується з кожним днем. За останні два тижні динаміка захворюваності зросла на 74,9%. За добу по Дніпропетровській області виявили 926 хворих на коронавірус. Наразі близько 2000 пацієнтів перебувають на стаціонарі з діагнозом пневмонія. Фахівці зазначають, серед госпіталізованих 92% не вакциновані. Серед пацієнтів, які перебувають в реанімаційних відділеннях у край важкому стані, 98% – це нещеплені особи. І дуже погано, що серед них більш 80% – це особи старше 60 років.